кентавр волокита. Да. Не то, Макс в черном. Все же леопарды, да, конечно. Да, пит-стоп. 68-й километр. Саша Бакалинский едет где-то дальше далеко. Все, він. Здається, перший перевал на маршруті з 9 перевалів. Вишківський перевал 931 метр. Фух. Трошки, можна сказати, заколебався. Дається знаки те, що я з півдня. І тренуюся не дуже часто, але тренуюся на півдні. Нема таких там наборів висот. Нічого такого немає. Але горочки треба катати, Карпати, це наше все. І що? Тяжко. Дуже, дуже тяжко. На минулому тижні я катнув 400 в Одесі. А зараз їду 600 Карпати-Львів від львівського клубу. Перший перевал 180 кілометрів. Далі буде. Карпати. Впереди Карпати. Вон там. Ого, горы какие. Так, це не шкарпетки, це ногави. Я просто їх спустив, тому що зараз жарко. А коли холодно вночі, оп, сюди їх натягуєш, отак от. І воно заміняєш штані. Дуже зручна фігня. Називаються ногави, а є рукави. Рукава. Ну, рукава, це зрозуміло. Так, що я вам хочу взагалі сказати. Зараз 200 кілометрів на треку на компі. За 10.30, в принципі, для гір це, ну, як для мене норм. Для мене норм. Проїхав я два перевали. Вишківський та Торунський. Це Міжгір'я, Бірка, Карпати. Дивіться, яка красота. Отака панорамка. Оп, кому ровер, дорого. Отака от презентація. А от це сам Синевірський перевал. Ого, яка молния. Там гроза надвигається к нам. Це перевал. Отака лепота.
Це Оловець. Що за гора, я не знаю, треба буде подивитися. Шлях на перевал. Дуже крутий підйомчик. Їдемо. Оглядовий майданчик. Перевал Оловець. Побратими. Всім привіт. Так, всім привіт. Зараз монтую відео з Карпатської шестисотки. Дійшов до того моменту, де ми проїхали Середньовереський перевал. Ну, жахливий такий, дуже жахлива там дорога. Складний він, крутий. Спуск по бетонці, ну, жопа. Потім ми попали в десь Тухальки, чи можливо далі. Попали в Злоїву. Це вже третій чи там четвертий раз був, ну дуже часто і дуже багато разів ми попадали в зливу. Грім, блискавки, дощ. На цьому відео, мабуть, закінчується. Там, де я зустрівся з Алексом Яровим, він якраз приїхав до мене. Палатку, де ми сиділи, ми перечекали і потім поїхали далі. Через Тустань. Десь там біля Тустані ми проїхали, знову пішов дощ, через Драгобич ми вже проїжджали, нас знову накрило злива, спускалися ми через Тустанський перевал, здається так, спускалися в зливу, обережно, на тормозах, але ну, все пройшло добре, ніхто там не ковзав, не підсказнувся, Алекс вже думав, хотів сходити. Питав мене за світло, але нас догнали його друзі, і вони нам, ну, в принципі, йому. Вони нас зачекались, ми відправили смски, і таким чином ми фінішували мій загальний час, щось близько там 38,5 годин, щось там плюс-мінус. В принципі, це нормальний час для перший раз бревету у горах. Перша шестисотка горна і 9 перевалів. Це було дуже цікаво, дуже надзвичайно, дуже екстремально і дуже прикольно. Закатив гор в ноги. Я думаю, мені це допоможе на ПБП цей шлях. Все. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Так, ми з хлопцями в складі 4 людей. В принципі, доїхали до Львова, але по дорозі мене знову покидали вже сили. Мене почекав Алекс. Ну, в принципі, разом ми докрутили до Львова, хлопці поїхали далі. І вони нас чекали вже у парку у Львові.